є видом, а вдох. Дальше передвигаемся направо, работает флексор на рука, налево. И выпрямляемся в центр. Отсюда мы делаем свинг, выдох. Сгребаемся в ногах и поднимаем руки наверх. Дальше мы роняем правую руку, сгибаем ноги вверх. Вырастаем за левой рукой. Руки оказываются наверху. Дальше мы делаем гран-при, ездить подъемом пяток. И поднимаемся наверх. И еще одно гран-плие. И отсюда выходим в флэтбэк. Фиксируем 4 счета. Отсюда плие во флэтбэке. Возвращаемся в исходную. Дип-боди. Плие сохраняем в дип-боди небольшую. Округляем спину, как будто одеваем себя на шар. Ныряем в самый низ. Посмотрели на себя. Выдохнули. Сбросили. И подняли ролл-ап. Эту комбинацию мы будем делать во второй параллельной. Далее во второй выворотной. Далее в первой позиции и в шестой позиции. Можем начать. 5, 6, 7, 8. Выдох и вдох. И выдох и вдох. И выдох и вдох. И выдох. И вдох, и выдох, и вдох, и гранд-плие. Пятки в пол, наверх. Гранд-плие, флэт-бэк. Встаем 4 счета. И раз, и два, и три, четыре. Плие, раз, и два, три. Понижаем позицию. Раз, и два, плие, три, четыре. Тёр, округлим. Вернули, посмотрели. И 7, 8. Смена позиций. Во второй выворот. Начинаем во второй 7. 8. Плие. Наверх. Плие. Наверх. Право-лево. 2. Свинг баунс. Наверх. Свинг баунс. Наверх. Гран-плие. И вниз. Гран-плие. Флэтбэк. Держим 4 счета. 3, 4. Плие. Раз, два, три, четыре. Вниз углубили. 6, 7, 8. Выросли. Округлились. Повернули. Посмотрели вперед. Выдох. 2, 3. Закрыли ногу свою в первую позицию. В первую. 7, 8. Плие. Наверх. Выдох, вдох, право, лево, в центр, свинг, руки в, и свинг, наверх, гранд, плие, еще одно, два, флэтбэк, фиксируем, раз, два, три, четыре, плие, раз, два, сохраняем, стоп, вниз, раз, два, плие, три, четыре, округлим, подвернулись, плие, ролл-ап, семь, шестая, выдох и вдох, хорошая плие и вдох, право-лево, центр, выдох, свинг, выдох, свинг, наверх, гранд, плие, руками подняли себя, пятки в пол, гранд, плие, флэтбэк, 4, 4 счета фиксируем, 2, 3, 4, плие, раз, 2, 3, 4, дип-боди, раз, 2, 3, 4, округлились, прогнулись, сбросили, вышли ровно, а медленно сняли позицию. Комбинация бакпанк и дюк, начинаем с правой ноги. Включается рука под ребра. Идеальный палец. Раз. Нажим. Два. Развернутый. Три. Четыре. Пять. Щит. Далее открывается нога. Рука. Семь. Висим. Нажим. Поднимаемся на три пальца. Руки флекс. Раз. Два. Закрыли. Три. Четыре. Плие. Пять. Шесть. И пальцы. Семь. Опустите. Вис. Раз. Два. Три. Четыре. Пять.
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стоїмо так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Витягуємо стопи. Чотири, п'ять, шість. Можна кьор вперед опустили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Итак, комбинация выворот-наворот дю. Такое же будет у нас же тепло уже, поэтому нужно запомнить. Значит, младшие делают без рук только ноги, старшие будут координировать руки и ноги вместе. Начинаем с свободной первой позиции, руки во второй, и у нас идет дю вперед. Противоположная рука работает, хоп. Одну дю в сторону, вместе с головой, та же рука работает. И повторяем. Голова от и голова от. Дальше на себе. Раз. Нажим. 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 Поставить. Раз. Нажим. Нажим. Пол пальцем только нажим. Поставить. Дальше на себе. Раз. Нажим. Раз. Нажим. Раз. Нажим. С передачей веса. Два. Аттитюд. Аттитюд на полу. Аттитюд. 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 Пятый раз. Прижали ногу. Стоим на целой стопе. На целой стопе. На целой стопе. Сошли, начали все влево. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. И еще раз. Раз. Два. С нажимом. Раз. Два. Два. Два и раз, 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 раз и раз, нажим, три, четыре, переначали веса, нажим, три, четыре, аттитюд на пол, через первую на пол, через первую на пол, через первую на пол, пятый раз, на пол к себе, подвигни колено в сторону, держим, шесть, семь, о, 8. И назад то же самое. Руки. Раз. Два. Голова. Три. Четыре. Раз. Два. Надо все в первую закрывать, а не так у меня. Раз. Нажим. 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 Пауза. Раз. Нажим. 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 Пауза. Раз. Закрыть. Передать. Вес. Раз. Закрыть. Передать вес. Аттитюд. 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 Коды пье. Стоим. 5, 6, 7. Все влево. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Нажим, нажим, нажим. Поставим. Раз, дымим поинт, нажим, нажим, поставь. Раз, передача весом, три, четыре. Раз, передача весом, три, четыре. Аттитюд, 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 аттитюд.
три, чотири. Раз, два, три. Можна добавити флекс рука. Раз, два, три, чотири. На висоту, на висоту, на висоту, на висоту. З п'ятого разу. По дев'яту на полупалець. Шість, сім, ліва. Раз, два, раз, два, раз, два. Можете розвлікатися з головою. Раз, два, три, чотири. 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 П'ять, сім, шість, на полупалець. Сім, восім, назад. Раз, два, раз, два. З головою или без голови. Пике за себя. Три, чотири. Пике в сторону. Три, чотири. Раз, два, три. За себя. Раз, два, три, чотири. Назад, вперед, назад, вперед, назад. Ходи п'є ззаді на полупальце. Восім раз. Ой, раз, ой, раз, два, три, пике. Раз, два, наверх, с акцентом. Раз, два, наверх, с акцентом. Раз, два, три, чотири. Можна з головою. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Последний назад. Пике ззади. На ногах поднялись. На полу пальці задержалися. Сошли. Успокоились. Так, рон дежан порте. Але перед тим, як це збити рон, я попрошу, щоб ви зробили таку вправу. Чотири точки ми залишаємо стабільними, не порушеними. Переходимо на опорну ногу. Стараємося не завалюватись. От, щоб був у нас включений. Опорна нога буквально на міліметр від підлоги. І ми розвертаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повністю від бедра, коліна. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розкрили, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Завернули, вісім. Те ж саме з лівою ногою. Раз, два, три, синиці втягнуті, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Раз, два, коліна підтягнуті, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перша вага на опорній низі. Всі робили. Раз, два, три, чотири. Книжечку зараз. І те ж саме робимо з двома ногами. Робоча нога знаходиться над підлогою. Робоча нога, опора на подушці. І ми одночасно розкриваємо обидві ноги, штовхаючи опорну п'ятку. Раз, і вернулись. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, чотири точки, вісім. Раз, два, три, чотири, коліна підтягнуті, п'ять, шість, сім, вісім, перевняти, ліва нога, так? Коліні чашечки не розставлені, от у мене висять. М'язи підтягують, коліні чашечки наверх, сідниці втягнуті, корпус, ребра сховали, підняли ногу, але не бедро. Сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, можна сім, руки в сторону, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, зійшли. І комбінація ротижна порта. Руки в стороні. Сім, вісім, раз, і два, і три, і чотири, в плів. Раз, і два, і три, і чотири, і на 45. Раз, два, три, чотири, п'ять. І раз, два, три, масе, чотири, п'ять. І раз, і два, і три, і чотири. Через масе партер проходимо. Три, раз, і коліна не гуляє робоче. І опорно. Три, і чотири, і раз, два. Паралель зберігаємо. Три, чотири, і раз, два, три, чотири,
п'ять, шість, сім, назад, раз, і два, і акцент три, і чотири, і п'ять, раз, і опори два, і три, і чотири, і раз, два, три, чотири, на п'ять, шість, сім, вісім, пасе, раз, два, три, чотири, поставили все з лівої, раз, і два, і три, і чотири, і раз, і через всю стопу проходить, три, і чотири, і раз, два, паралель, три, виросли чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, стоїмо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Виверні положення. Ми з вами робимо той сам, але нога відкривається в препарацію. Сім, вісім, і раз, два, три, два, три, три, третій, і четвертий, і плі. Раз, два, три, два, три, три, чотири, та-та-та, ті, та-та-та-та, ті, та. І раз, напрямі, два, три, чотири, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, тримаємо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і раз, два, три, два, три, два, три, чотири, та-та-та-ті, та-та-ті, та-та-та, та-раз, і три, третій, та-ті-та-та-ті-та-та, раз, два, три, чотири, і свін, два, три, чотири, і п'ять, пасе, шість, стоїмо, сім, вісім, перевіряємо баланс, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і вісім, і раз, три, два, три, два, три, чотири, п'ять, три, і чотири, і так, і раз, два, три, чотири, і свін, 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 назад, пасе, коліна приводимо, стоїмо, приміряємо баланс, вищий пасе, зійшли, і раз, два, три, чотири, і п'ять, коліна розвиваємо, шість, чотири, точки, сім, і вісім, і раз, два, три, чотири, і свін, раз, два, три, чотири, п'ять, пасе, шість, сім, вісім, стоїмо, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Менші класи можете ногу вищати на підлозі і в два рази повільніше все робити, не поспішаючи. Комбінація фондю. Починаємо з паралельної позиції. Слідкуємо за зводом внутрішньої сторони стопи. Я не буду стояти прямо по шості, бо завалюю все один. Ми починаємо з нажим. Раз, два. Далі припалець. Три, чотири. Буде п'ять, шість, сім, вісім. Ще фондю вперед, фондю в сторону, п'ять, шість, закрили, сім, вісім, раз, два, три, чотири, куди п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, назад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ліва, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і виверні позиції. По виверній позиції ми починаємо спочатку. Іде флекс, флекс, 45 градусів. Далі сідаємо в плеє, а тут вперед,
Випрямили ногу. Флекс. Флекс. Пліє. Тримаємо амплітуду. Корпусний розвалюємо. Пум. Назад. Раз. Два. Три. Чотири. Далі проводимо паси. Партер степа. Флекс. Дотягнувся. І опускаємо. Все здивимо. Раз. І два. І три. І чотири. І раз. І два. І три. І чотири. І раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. Назад. І раз. І два. І три. І чотири. Коли натягнемо. Раз. І два. І три. І чотири. І раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість, і дотягнутися до пупу, закрили. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім. Коліна не опускаємо. Один, два, три, чотири. Флекс стопа, п'ять, шість, дотягнулися, сім, і вісім. Сили плеє, скинули корпус вниз, дотягнули коліна. Взяли руки з рук, ледве, і ми робимо це. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Стоїмо. Один, коліна дотягнемо, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скидемо корпус вниз. Плеє, паралельна позиція, вивільна. Виберемо коліна, руки за голову, вийшли з флетбек і баунси. І один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Стоїмо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вихаємо вниз. Є, так, підвернули. Итак, комбинация КТП. Делаем ее параллельно, потом выбираем на руки только в балансе. Сначала только на руки в ногах. Удар флекс, фол поинт. Удар флекс, фол поинт. Удар в сторону флекс, два. В сторону, два. Приподняли, через верх затянули. Под имбе, постояли, два. И все. С левой ноги так мы делаем вперед, так мы делаем вперед с левой, назад и назад с левой, сторону не повторяем. Следующая часть, это со смены. Удар, окончание в плие, удар на ровно, окончание в плие, удар на ровно, окончание в плие, удар на ровно, окончание в плие. Приподняли, ставим покорную на плие и на плие закрепить под плие, выйти, так мы делаем вперед правой. Вперед левый, назад правый, назад левый. И третья часть комбинации, это наоборот. У нас идет удар в плие, выход на ровно. Удар в плие, выход на ровно. Плие, на ровно. Плие, на ровно. На ровно. На ровно. Плие. Закончить, выйти в плие и остаться. И будет смело в ногах. Попробуем сделать эту комбинацию все вместе. Семь. Восемь. И раз. И два. И три. И четыре. И пять. И шесть. И семь. Левая. Восемь. И раз. И два. И три. Коротко. И четыре. Приподнять. Пять. Шесть. Семь. Правая назад. Восемь. И раз. Параллельно. Два. И три. И четыре. Приподнять. Пять. Шесть. Семь, левая, восемь, и раз, и два, и три, и четыре, и пять, шесть, семь, правое с окончанием в плие, и раз, и два, и раз, и два, и плие, и два, и три, и левая, и плие, и плие. Вот и плие, уровень сохраняем, остались на плие, раз, два, три выросли, правая назад. И
6, 7 и 8 и плие, и плие, и плие, и плие, и 5, 6 с окончанием на верх плие, и наверх, и наверх, и наверх, и наверх, и народ, и плие, лево, вперед, и плие народ, плие народ, плие народ, плие народ. Народ, народ, плие, остаться в плие, плие, народ, плие, народ, плие, народ, плие, народ, и народ, плие, остаться в плие, плие, народ, народ, коротко, коротко, народ, плие, закончить, повыть. Параллельно. Мне очень хочется, чтобы вы сделали ту же самую абсолютную комбинацию, только в выворотном положении. И для этого я дам вам основные замечания. Вы, дорогие дети, должны будете выслать мне видео, запись именно этого фраппе, как вы его делаете. Итак, подыпье не забывайте фиксировать здесь, с раскрытым коленом. Когда садитесь в плие, колено раскрыто и уводите коленом, если вы в плие. Если ровно, с опорой в пол, без передачи веса, не передавайте, стойте всегда на опорной ноге, отводите колено. Забирайте. Когда вы заканчиваете на плие, вы на ровный, садитесь в плие. Да, тут приподнимается нога и потом выходите опорный. И, например, когда вы заканчиваете, вернее, начинаете в плие, удар идет на ровный. Здесь очень важно сохранить выворотность колена, приподнять, зафиксировать и, садясь в плие, раскрыть ноги еще больше. Пожалуйста, сделайте мне эту комбинацию выворотно. Ну, параллельно тоже сделайте, но выворотно обязательно запишите. Я хочу посмотреть, раздать вам основные замечания. Руки держите в балансе. Старайтесь быть очень высоко на опорной ноге с максимально вывернутыми ногами. Максимальный флекс, максимальный поинт, красивое лицо и ровная спина. Начинаем с третьей и пятой позиции. Руки в стороне, а вы на выходе. Раз, два, три, четыре, четыре, пять, шесть, семь. Батман немножко. Раз, два, три. 4 высокие вверх, 6, 7, 8, все, сливаем вверх, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На плие руки в стороны. Сегодня мы робим без точки опоры. Стопа скорочена, корпус прямый. И мы робим максимально 8 кидків стопою флекс, виворотно вперед. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і поміняли сім, і вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім сторон. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і вдох, видох. Виходимо на пряму опорну ногу. Стопу рабочую дотягиваем. Можно через Далуста. 5, 6, 7, 8. Раз, и 2, и 3, и 4, и 5, и 6, и 7, и 8, и 5, 6, 7, 8. Раз, и 2, и 3, и 4, и 5, и 6, и 7, и 8, и... Сторона. 5, 6, 7, 8, раз, и 2, и 3, и 4, и 5, и 6, и 7, и 8, и... 7, 8, раз, и... 2, 3, 4.
для цього потрібна стіна або стільчик. Ми, не знаю, флетбек, положення, щоб у вас стопи ваші були на цій стіні. От прямий кут і ноги стоять на опорі, не завалені на п'ятки. Далі ми беремо, приймаємо виверні положення, впираємося руками, ми будемо входити в флетбек, провалюючись в лопатах і виберемо робити кидок максимальний назад. 8 штук. Можна стопу скорочену, можна виділити. 7, 8. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і поміняли. 5, 6, 7, 8. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і комбінація стрибків. Перед тим, як робити комбінацію, ми розпрямимося. Розпрямимося простих 8 статей, де завалимося на своди, невисокі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі. Наступний ми, коли стрибуємо наверх, скорочуємо стопи на все. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видихаємо. Далі 8 стрибочків. За рахунок тільки стоп, коліна дотягнуті, ми не сідаємо в плії. 8. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Далі 8 стрибочків за рахунок тільки корпусу нашого. Ми намагаємося руками себе підняти вверх. 3, 4, 5, 6. 7, 8. Весь цей комплекс повторюємо ще два рази. І далі переходимо до самої комбінації. Починаємо з 6-ї позиції. Не завалюємося на своди. Це я собі кажу. І вам. Ми стрибаємо. Раз, два. Два по другій. Три, чотири. Два по перші. П'ять, шість. Два по другій. Сім, вісім. Повторюємо два. Раз, два. Далі на сідний тур в ліву сторону, спиною. 3, 4. Довертаємося в ліву сторону. 5, 6. І закриваємо в п'яту. В п'яту. І повторюємо. Раз, два, три, чотири. 5, 5, 6. Перша. 7, 8. Раз, два. Вправо. 3, 4. Вправо. 5, 6. Вліво 7. Стрибаємо на одній нозі, інша на куди п'є. 8 стрибків. Раз, два, три.
4, 5, 6, 7, так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, вивернули, раз, 3, 4, 5, 6, 7, вивернули, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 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 6, 7, 8. Тише. Далі. У паралельній позиції теж на одній носі ми вистрілюємо і намагаємося опору, щоб дійшла до робочої ноги. Робоча нога у нас на басі. І ми стараємося, можна через один, раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім, раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. І так. А далі у нас тут немного специфічна, немного покажу, як спалися на ДВР. Итак, мы поднимаем ногу на 90 градусов. Следим за тем, чтобы у нас была тут угол сгибания, можно взять флекс, чтобы контролировать. Руки в балансе, держим бочок в противоположном. И мы следимся впереди. Раз, удерживаем ногу, вырастаем, два. И еще раз садимся, стараемся пяточку выращивать. Два. И так с вами раз, и два. И раз, и два. Затягиваемся, повышаем ногу и оборудуем. И опускаем ножку. И то же самое мы делаем пуш-пуш с левой ноги. Сели, поднимаем ногу, человек пришла, не знаю. Выворачиваем две, поставляем бочок и поедем две, таточку вперед, два. И даже на ногу две, и два, две, и два. И еще впереди в себя, поясничку не включаем. Дотянули обе ноги, опустили. Самая хардовая штука – это в сторону. Когда поднимаем ногу в сторону, следим, чтобы угол вот здесь, колено сейчас. Угол сгибания правильный, на ноге пытается не сидеть. И вытягиваем ножку, не давим ногу на ногу, и делаем плие, нога остается выбранной. И два. Плие, можно флексовать, чтобы увидеть выбранность. Раз. И два. И стараемся угол удерживать. Раз. Два. И вытягиваем. Опускаем. И то же самое с ним. Сначала коленка поднимаем, чтобы смотреть бочок ровный был у нас. И потом дотягиваем. И плие. Ровный пол не отваливается. Так, я чуть-чуть вперед. Если полного открытия нет в сторону, тогда чуть вперед. Два главных позиции. Не горбатая. Вытянуть ее ноги, подержать. Сохранить. Ну и, собственно, это нужно сделать назад. Назад это тоже хардово. Поднимаем ногу, нужно не очень высоко, но главное, чтобы попа не торчала, покажите неправильно. Вот так, чтобы таз был на месте. Оп, да, и делаем вот так. Делаем лучше ниже ногу, да, но стараемся ногу сохранять на уровне, когда приседаем. И плие в себя, живот тяни, выпрячь, два. И плие, и два, и чуть уровень ногу, плие, и два, и сохраняем уровень ноги, плие, два, дотягиваем ногу. Ну, подержать. И с левой ноги. То же самое, таз в себя, ротируем бедро здесь, поднимаем. И мы садимся попой внутрь в себя. Два. Попой в себя садимся. И два. И раз. И два. И раз. И два. Дотянуть. Брюхо подтянуть. И опустить ногу. Высылайте нам. Надеюсь, что у вас получится лучше, чем у нас. Це був заключний 14-й день. Дякуємо всім, хто з нами був ці 14 днів. І невеличке прохання для вас – залишити невеличкий або величкий відгук про цей курс. Ви можете залишити його або в Фейсбуці, або в Гуглі, Google+, залиште відгук, поставити зірочки нам, або особисто пишіть мені, Кристині та в Totem School, в Директ, Інстаграм, Фейсбук. Будемо дуже вдячні за ваші відгуки, може якусь критику також ви можете висловити, написати, що не так, що може було щось важкувати, що легше, чого хотілося більше. Дякуємо вам!
До нових зустрічей на нових курсах.